Важка техніка працює на 4-му кілометрі автошляху Мукачево-Берегово. Дорожники ремонтують дорогу біля переїзду. Знімаються напливи, напилюється зверху пашматиком. Кіт, фрезов, де фреза, фреза робить, щоб не попадала туди влага, метрів 30-40. Це три рази проходять, тому що напливи, чотири напливи виходить. Затори внаслідок ремонтних робіт біля переїзду водії сприймають спокійно. Більше турбуються про їх якість, адже раз на рік цю ділянку відновлюють. І місяць-два знову те саме – колії від вантажівок. Роблять файно, то буде добре. Це якісно зроблено. Через 2 місяці скажемо. Нагадаємо, що кілька днів тому під'їзд до переїзду на вулиці Берегівській виглядав ось так. Дві колії в одну сторону і дві в іншу. Про що ми розповідали у інформаційній програмі 2 вересня. Після виходу сюжету в ефір ремонт розпочали. Варто сподіватися, поточний ремонт цієї ділянки, який планують за сприятливих погодних умов закінчити до кінця цього тижня, цього разу буде якісним.